Попри те, що на дворі холодно, за вікном галереї Сливка – літо. Його з відпочинку привезла Ірина Данилів-Флінта. 2 роки тому художниця постала у новому амплуа. Її знали як творця текстилю, батику, колажа, а вона взялася за пастелі. Свого часу ткацтво принесло мисткині визнання. Її витончені роботи бачила Греція, Іспанія та Франція. Однак ця виставка, хоча без назви, новий етап її пастельного захоплення. Тут представлені Карпати, також представлена Чорногорія, Крим. Це така літня тематика, там, де ми літом всі відпочивали, бачили щось море. Там якісь луга гарні, і це такі спогади про літо. В пастелі, зізнається художниця, це спонтанна потреба душі. Каже, був період в житті, коли занедужала, тож лікувала себе пастелями. Тепер кожна подорож Ірини Данилів-Флінти не обходиться без мистецького реманенту. Навіть в коротку подорож в ліс по гриби я їду з папкою. То чоловік більше по грибах, а я по етюдах. Мисткиню вабить колір та ритм природи, тож коли щось впадає в око, просить чоловіка зупинити авто і сідає малювати відразу при дорозі. Часто буває на пленерах, нещодавно повернулася з-під Свіржа. У основному зі мною їздить. Ви теж малюєте? Ні, я хочу гриби, або рибалю, або ще щось стати в такому плані. Для вас пленер теж задоволений? Так, я дуже люблю. Така любов до мандрівок у Ірини від батька. Знаний митець Зиновій Флінта свого часу дуже любив природу і возив доню з собою. Коли малював, вона заглядала йому під руки. Перша шлюбна подорож моя була, власне, в Крим, Морське, Судак. І там ми поряд малювали фортецю, Кримські гори. То батько з вами був в першій шлюбній такій подорожі? Ну, така в нас була просто мистецька поїздка. То ми не були суто так, дві сім'ї, молода і зріла. А було там багато сімей, там і Міньки були, і Бокотеї. Тож вже навесні Ірина Флінта влаштує чергову, чи не 15-ту посмертну виставку батька, приурочену до 25-ї річниці його смерті. Оксана Синишин, Олег Кухар. Головні новини Львова.